Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков представив нового керівника Нацполіції Миколаївської області. В обласному центрі мітингували проти дистанційного навчання школярів. На Миколаївщині відбуваються навчання строковиків Нацгвардії. Ротація серед керівників поліції. Відсьогодні головне управління Нацполіції у Миколаївській області очолюватиме полковник Сергій Шайхет. Нового керівника підлеглим представив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Представників засобів масової інформації на захід не запрошували. Сергій Шайхет із грудня 2016 року очолював слідче управління Головного управління Національної поліції України в Одеській області. Має звання полковника поліції та вчений ступінь кандидата наук із Держуправління. З травня 2018 року посаду начальника Миколаївської нацполіції обіймав Олександр Анохін, якого призначили новим головою Головного управління Національної поліції України у Сумській області. Звичайний порядок служби такий, що ми застосовуємо ротацію в роботі керівників поліцейських органів. Це в цілому практика, яка завжди була, і ту, яку ми зараз застосовуємо з різних причин. Різним начальникам поліції ставляться різні задачі. Та задача, яку ми ставили перед паном Анохіним, ми вважаємо, що він із нею впорався. У нього була певна заточеність. Тепер ми запросили сюди на роботу, призначили полковника Шайхета, у нього є свій комплекс задач. Йдеться про, зокрема, структурні зміни у зв'язку зі змінами адміністративної системи по районах. Йдеться про те, що ми вводимо систему спостереження за будь-якими функціями всередині поліцейських підрозділів, введення інституту кримінальних проступків, низка інших змін, і тому пан Шайхет, як колишній керівник слідства Великого Одеського регіону і будівник системи, нам тут зараз потрібен. Під час візиту до Миколаєва міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков розповів про затримання чоловіка, який захопив у полон пасажирів автобуса у Луцьку 21 липня. Коментуючи відео, на якому видно, що чоловік сам вийшов з автобусу та здався, міністр говорить, була така домовленість, підійти мало три людини. Когда шли переговоры, договорились, что сначала выйдет. Коли тривали перемовини, домовились, що спочатку вийде терорист, здаться, покаже вільні руки, що зброю він залишив. Його зустрічає група перемовників, три людини. Один медик, Євген Коваль, перший заступник голови Нацполіції, і ще один співробітник КОРДу. Після чого, коли ми його фіксували у кайданки, під'їжджає група Служби безпеки, адже інші люди знаходились ще у автобусі. І ми не могли бути впевнені, що його напарників немає у автобусі. Чи немає ситуації, при якій автобус міг вибухнути, і тому Служба безпеки прийняла рішення зіграти повністю за правилами. Припускаючи, що у терориста можуть бути спільники, у 9 областях України посилили заходи безпеки, розповів голова Національної поліції України Ігор Клименко. Для того, щоб люди після того, що відбулося вчора в Луцьку, і поки розслідування ще триває, за рішенням міністра внутрішніх справ, підрозділ Національної поліції та Національної гвардії організували спільні групи, якими ми підсилили області. Більш того, ми з сусідніх областей сили придані, привезли до обласних центрів, до деяких районних центрів. І цими патрулями ми хочемо показати людям, що все-таки безпека на першому місці. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У рамках урядового проєкту посилення системи морської безпеки та охорони кордону України суднобудівний судноремонтний завод «Нібулон» спільно з французькою компанією OCA побудують 20 патрульних катерів. Сьогодні на території заводу відбулося підписання технічного контракту та меморандуму про порозуміння сторін за участі міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова та представників Держприкордонслужби, Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Так виглядатимуть майбутні катери прикордонників. Це маневрений патрульний корабель довжиною 32 метри з легкого алюмінію, який розвиває швидкість до 30 вузлів. Проєкт розрахований на 3 роки. За цей час мають побудувати 20 катерів. Ми отримуємо кораблі наразі без озброєння. Підбір озброєння зараз відбувається. Ця процедура закрита. Вибачте, я зараз не можу її озвучувати. Використовуватися буде, звичайно, ці 20 патрульних кораблів як в Чорному морі, так і в Азовському. По всіх теренах нашої морської держави.
За умовами міжурядової угоди, чверть замовлення за французькими технологіями виконає миколаївський завод «Нібулон». Загалом 5 суден. Інші 15 – французька компанія «Осієй». Вартість проєкту – 136,5 мільйони євро. Насправді, ця модель була обрана численними країнами для використання на потреби захисту своїх кордонів. З огляду на ті чудові характеристики, якими вона володіє, з точки зору економічності, функціонування, використання і обслуговування. Директор «Нібулону» Олексій Водатурський влаштував представникам французької компанії екскурсію заводом, аби показати потужності підприємства. Гостям показали цехи, де виготовляються елементи суден та готові барші й кораблі. Ми можемо працювати з алюмінієм, і ми покажемо зразки, як ми варимо алюміній. Тому що наші катера із алюмінієвого морського алюмінію. Це спеціальна технологія, тут два варіанти. Починаємо. Очі, зварка. Коли вони побачать, то вас присварить алюмінію. Ну показуйте, що у вас працює. Після екскурсії сторони підписали контракт та меморандум про порозуміння. З боку судобудівного заводу «Нібулон» підписує генеральний директор заводу Олексій Водатурський. З боку компанії «Осія» меморандум підписує головний виконавчий директор Ролан Жосар. Що для нас цей проект? Для нас це доступ до сучасної технології праці з алюмінієм, для нас це розбудова нових сучасних суден, для нас це можливість в майбутньому будувати катамарани різного класу, для нас це можливість будувати судна військові і судна громадянські, гражданські, будь-якого призначення, спеціального призначення суда любого класу. Ми маємо сьогодні дві унікальні лінії для обробки як чорного, так і металу з алюмінію. І ми справимося з цією задачею. Контракт включає в себе 51% позика пулу провідних європейських банків, 34% казначейська позика уряду Франції та 15% – це гроші державного бюджету, які вже передбачені у проєкті бюджету на 2020 рік. Сьогодні ми починаємо проєкт спільно з французькою стороною, компанією OCA. Проєкт, який ми готували 2 роки і який сьогодні стартував. Проєкт, який ратифікований парламентом, який схвалив президент Зеленський і прем'єр-міністр Шмигаль. І ми сьогодні зробили формальний акт і заклали основи. Проєкт будівництва катерів має на меті посилити обороноздатність України та захист морського кордону. Роботи розпочнуться після того, як українська сторона перерахує кошти компанії «Осієй». Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 13 годину 22 липня на Миколаївщині зафіксовано 3 нових випадки захворювання на COVID-19. Одна людина перебуває на штучній вентиляції легень. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Додалося у нас одна особа в місті Миколаєві, це молода дівчина 20 років, а також 2 особи у Южноукраїнську, це жінки 66 та 40 років. Загалом в Миколаєві ми маємо 100 осіб, а в місті Южноукраїнську 144 особи. Дівчина, що з Миколаєва, знаходиться на амбулаторному лікуванні вдома, а жінки, що з Южноукраїнська, знаходяться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. Летальних випадків на сьогодні не зареєстровано, так і залишається 12 померлих осіб, також одужавших на цю добу у нас немає. Загалом ми маємо 411 осіб. Обстежень методом ПЛР проведено 96. Під будівлею Миколаївської обласної державної адміністрації відбувся мітинг, учасники якого протестували проти подальшого дистанційного навчання школярів. Живим дітям живу школу, ми хочемо до школи, ми проти дистанційного навчання. Такі плакати тримають в руках учасники акції. Серед присутніх – дорослі і діти. Шестикласниця Владислава Бродовська впевнена, що дистанційне навчання відстає від традиційного. Я проти дистанційного обучення, тому що діти
Ну, вони не вчаться, тому що за дистанційне обучення вони майже нічого не запам'ятали. Вони, ну, якщо так буде продовжуватися, то люди не будуть нічого знати. Вони просто будуть, щось питати, і зараз в гуглі знайду, і все. Ми всі батьки, ми вмотивовані всі однією метою. Це майбутнє наших дітей. Конституція дає право нам обирати, у якій формі навчання вони навчатимуться. Якщо хтось хоче дистанційно, от йому подобається, є прибічники. Законодавство не забороняє переводити своїх дітей на дистанційне. А наші діти, ми хочемо, щоб вони навчались у нормальній повноцінній школі. Під час виступів охочих перед учасниками оголошували свої аргументи щодо недоцільності, на думку протестуючих, дистанційного навчання. Навчання в школах при адаптивному карантині може відрізнятися в різних регіонах в залежності від ситуації із захворюваністю на COVID-19. Якщо ми говоримо, в принципі, про зелений і жовтий, да, рівні. Ми розраховуємо, це дуже оптимістично, звісно, що це і буде найбільш поширений рівень захворюваності по країні, але якщо так станеться, то це відвідування закладів загальної середньої в звичайному режимі з урахуванням, зрозуміло, місцевих комісій з приводу того, які заходи щодо запобігання поширюваності захворювання будуть в певній місцевості введені. Ну, як то на кшталт скринінг, як то на кшталт антисептики, як то на носіння масок, змінність в навчанні і так далі, і тому подібне. Ну, в червоній зоні, ми сподіваємося, що червоних зон на 1 вересня у нас не буде, в принципі, там планується дистанційне навчання. Аби дистанційне навчання не запроваджували, батьки підготували звернення до президента України та уряду, а закінчили акцію співами. Такі ж заходи відбулись у Тернополі, Черкасах, Кропивницькому тощо. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаєві внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувався 11-річний хлопчик. Дитину вже виписали з лікарні. Інформацію підтвердив головний лікар обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін. Дитину доставили каретою швидкої допомоги. Дитина була оглянута спеціалістами. Стан дитини відносно задовільний. У дитини відзначені тільки синці і садна. І її відпустили додому на амбулаторну реабілітацію та під наглядом свого сімейного лікаря. 21 липня на перехресті вулиць 2 Набережна та 6 Мурська в Мурському районі Миколаєва сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля «Мерседес» під керуванням 29-річного водія та 11-річного хлопчика, який пересувався на велосипеді. За вказаним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, та проводять розслідування. Санкція статті передбачає покарання від накладення штрафу до обмеження волі на 3 до 3 років. Встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди та її причини. Перші бойові навчання строковиків Національної гвардії України провели на Миколаївщині. Детальніше у матеріалі Ольги Рудої. Андрій Колашніков – солдат строкової служби. За порадою батьків та друзів пішов служити до Національної гвардії. Сьогодні у хлопця перші бойові навчання. За вказівками інструктора стріляє по вказаній цілі. Говорить, захищати Україну – це обов'язок кожного громадянина. Потім на запобіжник, контрольний. І доповіли, закінчив. На запобіжник, закінчив. При першому пострілі я дуже хвилювався, але при другому, третьому я вже почав чітче виконувати накази та вказівки інструкторів. Загальне враження мені дуже сподобалось. Артур Семенюк – нацгвардієць. З дитинства мріяв стати військовим. Говорить, якщо чітко виконувати накази інструктора, все вдасться з першого разу. Мені дуже все сподобалося, та я задоволений своєю першою оцінкою на відміну.
Солдати строкової служби частини 30-39 Національної гвардії України призову 2020 року вперше прибули на навчальний полігон Національної гвардії України. Тут триває навчальна підготовка з тактичних військово-топографічних занять, відпрацьовують навички з військової медицини та розвідки, виконують вправи з бойових стрільб, розповідає інструктор з вогневої підготовки. Сьогодні виконували стрільби із молодим поповненням, виконували вправу початкових стрільб. Загалом молоде поповнення відстрілилося на оцінку добре, були вказані деякі недоліки, але загалом оцінка була добра за підрозділ. Таких бойових виходів у новачків буде ще два. Потім присяга та розподіл за службово-бойовою діяльністю. Наступна підготовка для строковиків вже за тиждень. На полігоні вони проведуть не менше 12 годин. Ольга Руда, Дмитро Горбачик. Новини на Суспільному. Миколаївщина. У першій футбольній лізі України триває боротьба за збереження місця у другому за статусом дивізіоні на наступний сезон. У 26-му турі представники Одещини «Балкани» прийматимуть Миколаїв. Матч першого кола між цими суперниками відбувся 29 вересня минулого року у Миколаєві. Тоді на голи гостей Дениса Антюха та Богдана Саламахи господарі відповіли м'ячем Владислава Бугая. І результат вийшов не на користь останніх – 1-2. Після карантину команди зіграли по 6 матчів. Миколаїв під керівництвом нового тренера Іллі Близнюка здобув одну перемогу, двічі зіграв у нічию і зазнав 3 поразок. Корабели не виграють 5 матчів поспіль. І зараз з 23 очками посідають 13-ту позицію. Балкани у 6-матчовому відрізку перемогли двічі. Один матч зіграли в нічию і тричі програли. Команда Андрія Пархоменка зараз перебуває на 14-й позиції, яка не гарантує права залишитися у першій лізі. Представники Одеської області відстають від географічних сусідів на 2 очки. І у разі перемоги випередять Миколаїв у турнірній таблиці. Гра відбудеться 24 липня у селі Зоря Одеської області на стадіоні імені Бориса Тропанця. Стартовий свисток харківського арбітра Дмитра Кривушкіна пролунає о 17-й годині. Я завершу випуск. Гарного вечора. До зустрічі.